Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Сьогодні поховали нашого земляка, жителя Заліщиків Олега Гулька, бійця, який загинув у зоні антитерористичної операції. Громада села Стриївка з Бараського району пікетувала управління МВС України в області з вимогою негайно взяти під варту підозрюваного у вбивстві Миколи Брегіна, який загинув 8 липня у ДТП. Влада області планує створити консультаційний адаптаційний центр для засуджених, у якому колишнім ув'язненим допомагатимуть повернутися до звичайного життя. Меморіальну кімнату музею Степана Сепеляка відкрили у Тернопільському музеї політв'язнів. Майже пів тисячі мирних жителів загинули під час антитерористичної операції. Поранені майже 1400. Про це сказав заступник міністра охорони здоров'я Василь Лазоришинець. І за інформацією Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Валерії Лутковської, терористи утримують у заручниках близько 200-300 чоловік, повідомляє УНІАН. Захопити світовий ринок продовольства Україні під силу. У всякому разі збільшити втричі обсяги аграрної продукції реально у найближчі 10 років. Україна перша в Європі за сільськогосподарським потенціалом, але далеко не перша за експортом. Адже ринок Євросоюзу до українських продуктів занадто вимогливий. Утім, вітчизняні аграрії можуть експортувати продукцію в Африку, Китай та Близький Схід. Перемовини уже почалися із найбільшим світовим експортером – Сполученими Штатами. Агропромисловий комплекс для України – галузь годувальниця. На родючій землі живемо, продуктами власного виробництва харчуємося. Позитиву достатньо, проблем ще більше. АПК – єдина галузь з найважчими умовами праці та найменшими заробітками, бідкаються аграрії. Про це й поговорити зібралися на власному аграрному форумі. Досить вже за рахунок селянина годувати багатих. І чомусь засоби масової інформації акцентують увагу на борщовому набірі, на ціні хліба. Хіба це така вже велика складова у пенсії чи в зарплаті для людини, що ми за рахунок того селянина хочемо завжди, щоб воно було дешевше. Нині в АПК працює понад 3 мільйони українців. За 5 років виріс і експорт вітчизняної сільськогосподарської продукції з 11 до 27%. А от субсидії та пільги для аграріїв навпаки зменшилися. Кількість документації зросла, а з нею й хабарі. Дуже такі болючі питання, як сертифікація щорічна елеваторів. Тут присутні власники елеваторів, які повинні були платити від 10 до 20 гривень за тонну щороку під столом в кульку, щоб сертифікували елеватори. У нас у системі, тут міністр енергетики, у нас атомні станції не мають такої сертифікації по безпечності, як зернові елеватори. Україна перша в Європі за сільськогосподарським потенціалом, нагадав аграріям прем'єр. Реалізувати його допоможуть інвестиції, але прийдуть вони тільки на приватизовані підприємства. Нині уряд в процесі перемовин з найбільшим експортером продукції – Сполученими Штатами. Дивитися собі треба під ноги, а під ногами земля. У них є зацікавленість поставляти в Україну джондіри і катерпілери. У них є зацікавленість поставляти в Україну нові технології, інфраструктуру для зберігання і переробки зерна. Даючи гроші в аграрний сектор в Україні, тут можна їх і повернути, і ще на цьому можна заробити. В 10-річній перспективі Україна може потроїти виробництво аграрної продукції, а до 2020-го контролювати понад 60% світового ринку кукурудзи. Тому плани амбітні. Світове лідерство на ринку продовольства. Електрика замість газу. Альтернативу російському блакитному паливу українці мають знайти якнайшвидше. Навіть якщо припустити, ніби газовий конфлікт між Україною і Росією успішно розв'яжеться, тарифи до мінімального рівня уже не опустяться. Фінансово допомогти українцям уряд зможе, принаймні, обіцяним 30%, які підпадають під субсидію та компенсацію. Іншим доведеться вирішувати, платити втричі дорожче за газ чи шукати засоби заощадження. Рекомендація уряду – перейти на електрику. Тим, хто зважиться на такий крок, реальна знижка.
Світовий банк реконструкції і розвитку виділяє Україні 300 мільйонів доларів США на соціальну підтримку. На програму підтримки платежів Мінсоцполітики надійде 100 мільйонів. Це кошти для 30% населення. Усім іншим українцям уряд запропонував перейти на альтернативні види палива. Для початку – на електроенергію. Всі, хто переходять з газових котлів на електричні, отримують спеціальний тариф на електроенергію. Скажу в цифрах. Зараз тариф на електроенергію 1 гривна 19 копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію, якщо це електроакумулюючий котел, 30 копійок, в 4 рази менше. Тариф протягом дня – 80 копійок. Котельні теж отримують власну вигоду та преференції. Замість 5% рентабельності на газу – 21% на іншому виді палива. Споживачам у разі переходу котельні на альтернативу – 10% знижки на тариф. Плюс додаткові 300 гривень негазовим котельням на існуючі тарифи в 500 гривень. Якщо все буде добре, то через 10 років Україна стане енергонезалежною. Сьогодні в останню путь провели Олега Гулька, бійця 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар», жителя Заліщиків, який загинув на Сході. Подробиці далі. 40-річний Олег Гулько, родом із Заліщиків, загинув 7 липня у зоні проведення антитерористичної операції. Тіло бійця привезли вчора. У Заліщицькому районному будинку культури відбулась панахида. В цьому писанні є сказано: немає більше любові, ніж коли хтось кладе своє життя за своїх друзів. І сьогодні вся Україна схиляє свої голови, низько схиляє свої голови перед нашими героями, воїнами, які віддають своє життя за те, щоб ми мали право існувати як народ, як держава. Провести загиблого в останню дорогу прийшли родичі, друзі, жителі Заліщицького району. Їм ще, напевно, було десь, може, 7-8 років, отак от було. Веселий, жартівливий хлопчинка. Він дружив із моїм сином. Ми жили на другому поверсі, вони на першому поверсі. Коли він служив в армії, то мама постійно мене зустрічала і казала: «Вам лист від Олега, Олег вам привіт передає». «Мамо, а ти передала привіт Марті Дмитрівні? Чи забула?» «Ні, я передала». Отаким він був. Бачила його десь ще перед тим, як він на Майдані був. І кажу: «Олег, як я тебе люблю». А він: «Марта Дмитрівна, я відчуваю, я знаю про це. І я вас дуже люблю». Військові, вигукуючи гасло «Герої не вмирають», несли ялинковий тризуб. Службу за упокій відправили у двох храмах. На кладовищі військові віддали честь герою трьома пострілами в небо. Його провожали з Тернополя додому в Заліщики. По дорозі зустрічали нас десь 12 релігійних громад, люди з квітами відправляли панахиди на кожній зупинці, де люди стояли, ми зупинялися. Ну, знали його багато, не тільки Заліщики, його знала велика частина активістів Майдану України, ну і бійців, які з ним на сьогоднішній день там воюють. І ми продовжуємо наш випуск. За статистикою, найменше порушників закону на Тернопільщині. Та все ж вони є. В області під дію закону про амністію підпадає 438 засуджених. З них 335 – під звільнення від покарання, а решта – під скорочення терміну покарання.
Як звільненим після покарання повернутися до життя у суспільстві, яке часто ставиться до них упереджено, дізнавалася Валентина Павлишин. Це Збаразька виправна колонія номер 63. Тут немає тих, хто вперше порушив закон. Відбувають покарання за вбивство, вживання чи збут наркотиків. Сьогодні їх 330. Жителів нашої області найменше, переважно з півдня та сходу. Умови, в яких вони проживають, ліпше, ніж в дитячих лікарнях та студентських гуртожитках області. Носять ті ж речі, що й на свободі. Про те, що вони засуджені, нагадує лише нашивка з прізвищем на одязі. Та ці жінки чимало пережили. Для них діє кімната психологічної реабілітації. За словами психолога, найбільше засуджені переймаються долями своїх родин. Часто не можуть знайти дітей. З рідними дозволено бачитися раз на місяць. Довготермінове побачення протягом 3 днів – раз на 2 місяці. Та у багатьох немає ні рідних, ні близьких. На території колонії діє єдина в Україні міжобласна спеціалізована туберкульозна лікарня для засуджених. У нас багато інфікованих, вони теж отримують ерватерапію в достатній кількості, є забезпечення. І ще ми працюємо з благодійними організаціями, джерела. Тісно працюємо, вони приїжджають кожної середи. У них є 2 проекти. Вони один проект працюють безпосередньо з інфікованими, а другий проект вони працюють з тубхворими, які звільняються. І тепер де амністія є, які звільняються з активними формами туберкульозу, власне, і джерела їх ведуть супровід їхні. 90% амністованих вже на свободі. Українським законодавством передбачена підготовка засуджених до звільнення. Ми з свого боку стараємося, поки засуджений в нас є, по-перше, виготовляємо документи, це паспорт, відновити якісь соціальні зв'язки, які в нього є. Тобто зв'язуємося з родинами, куди його приймуть додому на проживання. Також під час виконання покарання в нас є, в кожній колонії є школа і професійно-технічне училище. Ми за час, поки засуджений в нас, ми стараємося надати йому освіту і навчити якоїсь, щоб він отримав якусь робітничу професію. У Збаразькій виправній колонії жінки навчилися кроїти і шити. Допомагали військовим, виготовили понад 9 тисяч теплих спальних мішків. Шили форму для тернопільського батальйону. Отримали замовлення від Одеської залізниці на пошиття форми з давальницької сировини. Робота фабрики рентабельна. Вміння шити допоможе тим, хто рахує дні до звільнення. Я відбуваю тут покарання 3-й раз. Навчилася шити тут, різати тут навчилася. Зараз 1,5 року тут знаходжуся. Через 2 місяці кінець сроку. Я думаю піти в швейний цех по звільненню. Одеситка Олена Вознюк за освітою технолог харчової промисловості. У колонії працює за крійницею. Відбуває покарання за пограбування. Каже, у свій час потрапила в погану компанію. Побоюється, що знову на волі на неї чекають не лише рідні. Багатьом звільненням немає куди йти. Вони не мають житла. З роботою також не усім щастить. Окремі відмовляються від амністії, щоб залишитися в колонії якнайдовше. Для них це не покарання, а благо. Представники влади наголошують, треба створити для звільнених такі умови, щоб вони не поверталися в місця позбавлення волі. Тепер я розумію звернення громадських організацій. До мене були неодноразові вже звернення з ідеєю про те, щоб створити тут в нас в області консультаційний центр, який буде адаптаційний центр, який буде мати певну базу даних і буде допомагати адаптовуватися в суспільстві людям, котрі вийшли з місць позбавлення волі. Зараз я дуже чітко усвідомлюю, наскільки це потрібно практично. От оцей візит додав мені, я це розуміла, але зараз він додав мені впевненості, що це треба робити і робити вже. У Тернополі розпочав роботу обласний семінар щодо реалізації прав інвалідів. На базі тернопільського протезно-ортопедичного підприємства представники влади та громадських організацій області обговорили застосування інвалідної програми реабілітації інваліда. Більше у сюжеті. Надія Статкевич – мати 6-річного хлопчика-інваліда. У сина – рідкісна хвороба, синдром Кліполя-Треноне-Вебера або патологія судин. В Україні лікарі не змогли допомогти хлопчикові, тому рідні лікують дитину за кордоном у Німеччині. Завдяки небайдужим людям зібрали кошти на 2 операції на судинах та 1 ортопедичну. Однак лікування ще триває. Дитина потребує спеціального взуття і спеціального компресійного трикотажу. Від держави отримали лише взуття. То я можу тільки собі замовити взуття для дитини в
в тернопільському протезному, мені виготовляють. І все. В карті реабілітації вказано, що треба постійне носіння компресійного трикотажу. Я трикотаж купляю за гроші добрих людей. Рука вказана в переліку тих засобів реабілітації, а колготка, панчоха, таке навіть не вказано. Немає. І така я мама не одна. Надія Статкевич знає про індивідуальну програму реабілітації свого сина. Однак не завжди може скористатися нею. Але чимало інвалідів, отримавши картку на руки, ховають її за сімома замками. Часто люди не знають, що це за документ і що з ним робити. А індивідуальна програма реабілітації – це те, від чого залежить здоров'я, а інколи – життя інваліда. Це те, як і чим треба лікувати. Коли людина з інвалідністю потрапляє на засідання медико-соціальної експертної комісії, то, власне, на самому засіданні якраз і мало б бути уточнено індивідуальну програму реабілітації. І знову ж таки, людина з інвалідністю може висловити свої побажання, що вона хоче. Людина з інвалідністю мала би на тій же ж медико-соціальній експертній комісії почути думки фахівців, які є в складі комісії, про те, як їй оптимально вибрати той чи інший захід для проведення реабілітації чи отримання того чи іншого виду компенсації. Не випадково семінар на таку тему відбувався на базі Тернопільського протезно-ортопедичного підприємства. Сьогодні тут обслуговують до 6 тисяч інвалідів у рік, на обліку 20 тисяч осіб. До них звертаються з індивідуальними програмами реабілітації та за направленням управління соціального захисту жителі не лише Тернопільщини, а й інших регіонів України. Торік виготовили виробів на 12 мільйонів гривень. Якщо людина має індивідуальну карту реабілітації, яку виписують МСЕКи, вона приходить в управління соціального захисту, їй дають направлення, і з цим направленням вони звертаються до нас в реєстратуру. В реєстратурі їх реєструють і направляють в медичний відділ. В медичному відділі в нас є досвідчені фахівці, лікарі-ортопеди, які їх обстежують і роблять призначення протезних виробів. Тут ставлять людей на ноги у прямому значенні. Освоїли технології закордонних фірм. За розробками Науково-дослідного інституту протезування виготовляють шини та шарніри до ортезних систем. Влада області готова допомагати і таким підприємствам, і особам з обмеженими фізичними можливостями, а також співпрацювати з громадськими організаціями інвалідів. Тільки дякуючи громадським організаціям, дійсно можна щось міняти, щось робити. Не чекайте від чиновника, ну, скажімо, когось подачки. Інколи цей чиновник, який приходить туди на роботу, йому легше заховатися за якусь інструкцію, відписати писульку і зняти з себе якусь відповідальність. Тільки дякуючи об'єднанню, дякуючи серйозному, скажімо, лобі з вашої сторони, ми можемо, ну, погодитися, дуже багато речей зробити. Тому не бійтеся вимагати те, що вам належить. Ваше здоров'я залежить не лише від лікарів, а й від того, як боротиметеся за нього. Меморіальну кімнату музею Степана Сапеляка відкрили у Тернопільському музеї політв'язнів. Видатний громадський діяч, письменник, публіцист народився у селі Росохач Чортківського району. Серце Степана Сапеляка перестало битися у Харкові на початку лютого 2 роки тому. Згадати нашого земляка прийшли його родичі, друзі, представники влади та громадськості. Такої кількості відвідувачів музей політв'язнів не пам'ятає уже давно. Не звучав тут раніше і мелодійний спів бандури. Під його акомпанемент учасники молодіжного театру «Сузір'я» продекламували вірші Богдана Мельничука, присвячені Степанові Сапеляку. Майже 40 років тому атмосфера тут, у холодних підвалах тоді ще тернопільської тюрми, була зовсім іншою. Саме тоді тут ув'язнили Степана Сапеляка. Лише за те, що разом з іншими юнаками на День Злуки 1973 року вивісив у Чорткові українські прапори. Тоді й почалося. Степана виключили із Львівського університету і на 10 років засудили до виправних таборів. Та навіть це не примусило його змінити свої патріотичні погляди. Пройти такий шлях і не зрадити – це не так просто. Ви знаєте, ніхто не знав, що розвалиться імперія. І тому те, що пропонували Степану, те, що казали матері, щоб вона з ним поговорила, щоб він здався, щоб він відказався. Напиши розкаяння, ми тебе випускаємо на волю, ми даємо тобі квартиру, ти йдеш до Львова далі вчити. А він сказав: мамо,
І ми вже так понукли, думали, може і правда. А він каже: мамо, принеси мені передачу, бо мене повезуть назад на Урал, бо я сього не напишу. Степан Сипеляк, уродженець Чутківської землі, наш земляк, це є та людина, яку можна сміло відносити до тої плеяди сміливих людей, які не побоялися не лише знати правду, які не побоялися говорити правду, які не побоялися захищати правду, які не побоялися бути тими носіями, які не стали на коліна, які були спромоглися знайти в собі силу духу, силу волі, аби кинути виклик цілій імперії. Священнослужителі освятили нововідкриту кімнату та відправили панахиду. З нагоди події відбулося спецпогашення конверта пам'яті Степана Сипеляка із графічним оформленням Євгена Удіна. Я з задоволенням включився в цей мистецький проєкт, який очолив Орис Савка, і зробив 6 варіантів конвертів з листівкою, яка розповідає про його творчий шлях. Степан Сипеляк був лауреатом Шевченківської премії, почесним громадянином Тернополя. Ті, хто його знали і досі, не можуть оговтатися від непоправної втрати. Із далекого безгоміння чую голос твій, брате, друже, не вмирає Сипеляків'я, хоч душа денно і нічно тужить, воно в слові живе, мов промінь. Я маю море листів ще його, тих, яких я не передав до архіву. Ви знаєте, є речі такого характеру, що я так подивився, як це робить Мельничук, книгу спогадів. Я хочу теж таку зробити. Степан належав до тих друзів, які завжди писали на свята так. Листа. Я не знаю, відкритки. Як то він писав відкритки. І тих відкриток бракує. Ми будемо пам'ятати про нього. У музеї представлені особисті речі Степана Сипеляка. Сумка, подарована В'ячеславом Чорноволом, гармонія, на якій грав у дитинстві, речі із Криївки УПА, які зберігав, а також фото, документи, література з особистої бібліотеки Степана Сипеляка. Сьогодні в обласному управлінні внутрішніх справ відбувся брифінг. Тема зустрічі з журналістами – нещодавня дорожньо-транспортна пригода, у якій підозрюють працівника міліції, а також розкриття інших злочинів, що сталися останнім часом на Тернопільщині. Подробиці у сюжеті. Аварія, у якій загинув 19-річний житель села Стріївка Збараського району, набула чималого резонансу, адже у наїзді на потерпілого підозрюють дільничного інспектора місцевого райвідділу міліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 липня близько 3-ї години ночі. У чергову частину Збараського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що виявлено труп невідомого чоловіка. На місце події виїхала слідчо-оперативна група райвідділу, слідчі обласного управління внутрішніх справ. Виїздом на місце події було встановлено, що 8 липня близько 2 години 30 хвилин невстановлений водій, керуючи невстановленим автомобілем та рухаючись на автомобільній дорозі Збараж – Романове село на ділянці дороги між селами Стрілюка та Киданиці Збаразького району Тернопільської області допустив наїзд на пішохода Брегіна Миколу Миколаївича, 95-го року народження, жителя села Стрілюки Збаразького району Тернопільської області. Наслідок наїзду пішохід Брегін від отриманих травм помер на місці пригоди, водій з місця події, з місця дорожньо-транспортної події зник. Значить, дану пригоду внесено слідчим, який підпорядковується слідчому управлінню, до єдиного реєстру досудових розслідувань 8.07 за номером 181 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановили особу загиблого. На його тілі були тілесні ушкодження, характерні для травмування у ДТП. Вже через годину на одному із нежилих господарств було виявлено автомобіль із пошкодженнями, характерними для ДТП. Міліціонери перевірили базу даних транспортних засобів і встановили, що автівка належить працівникові одного із райвідділів внутрішніх справ. За декілька годин до правоохоронців прийшов власник транспортного засобу. Він зізнався, що дійсно керував даним транспортним засобом і вчинив наїзд на чоловіка, що, за його словами, лежав на проїзній частині дороги. Наш працівник також зупинився, побачив цю ситуацію, повідомив тих працівників, які виїжджали на попереднє ДТП по трасі на Підволочиськ. Під'їхали експерти, під'їхали слідчі, які були залучені на огляд попереднього ДТП. І були сплановані заходи по
пошуку цього автомобіля, який рухався напротив нього, коли він їхав, і на якому були пошкодження. Він впізнав про те, що він пізнав цей автомобіль, знав про те, що він належить дільничому інспектору, який працює в Збиразькому райвідділі. Значить, були з нами зразу підняті всі служби і управління кадрового забезпечення, інспекція по особовому складу, працівники ДАІ, були миттєво надано вказівку знайти цей автомобіль, знайти цього працівника міліції, дільничого інспектора. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, яке проводить прокуратура області. Наразі працівник міліції, якого підозрюють у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, звільнений з органів внутрішніх справ. Також на брифінгу розповіли про розкриття останніх кримінальних правопорушень. І вже за кілька годин після брифінгу в МВС під стінами обласної міліції зібралися усі небайдужі до горя родини. Родичі, друзі, односельчани та представники громадських організацій з Тернополя. Кажуть, найперше хочуть з'ясувати, чому підозрюваний наразі не під вартою і чи зафіксувала міліція факти насильства над загиблим. Деталі у сюжеті Юлії Валах. Громада села і рідня загиблого Миколи Брегіна сьогодні з'ясовували, як ведеться розслідування. Адже, зважаючи на покази свідків, родичі виявили неточності, а тому мають певні питання до правоохоронців. По-перше, нам не зовсім зрозуміло оце повідомлення, яке було розміщене стосовно вмісту алкоголю в крові потерпілого. Було зазначено, що там вміст алкоголю становить 3,8 проміли. Після 3 проміли – це коматозний стан. Разом з тим виникає запитання, яким чином могла людина, яка носить погони, яка репрезентує державу, скрити з місця цієї пригоди. Окрім того, як зазначає рідна тітка загиблого Марія, підозрюваний пропонував їй гроші, щоб діло не розголошували. Представився представником міліції, де вас можна зустріти. Я сказала, біля онколікарні, бо його мама онкохвора. Він нас там почекав, пояснив тим, що він їхав на великій швидкості, що це нещасний випадок. Я подумала, всі мої люди. Кажу, і він пропонував гроші. Не знаю, скільки там було тих грошей, він має в жмені. І сказав, якщо ви не візьмете ті гроші, все одно ми то все залагодимо. Я від грошей відмовилася. Такі факти змусили громаду потурбуватися про те, щоб слідство велося прозоро. Висунули вимоги керівництва обласної міліції. Начальник міліції області Василь Облищук зазначив, що підозрюваний звільнений з роботи, а далі перевірку проводить обласна прокуратура. Дійсно, це ганьба для працівника міліції, тому що працівник міліції в цій ситуації повинен був зупинитися і надати допомогу. Ми провели своє внутрішнє розслідування, і вчора я своїм наказом цього працівника міліції звільнив з органів внутрішніх справ. Матеріали первісні ми передали прокуратуру. Ви знаєте, що відносно працівників міліції проводиться перевірка прокуратури області. В прокуратурі ж запевняють, підозрюваний буде під вартою. Наразі ведеться слідство. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. На все добре.